Mr. President, thank you very much for, for giving us some of your time. Russia invaded this country four months ago because it wanted to drive a wedge between Ukraine and the West. It didn't want Ukraine to get too close to the West. The opposite seems to be happening now with the EU formally accepting Ukraine as a candidate. How important is this for you? How historic of a moment is this? <laughs> Для мене завжди було дуже важливо, щоб Україна не була сірою зоною. Саме так, саме з точки зору геополітики, український народ обрав європейський шлях відповідні цінності. Ці цінності співпадають у Європи, у Сполучених Штатах і Україні. І ми хочемо бути частиною саме цих цінностей. А вже ж колись був радянський союз. Ми були частиною цієї держави. А ми були частиною радянського союзу. Там народились наші батьки, і я народився тих часів. Але на сьогодні ми хочемо бути незалежними ще до радянського союзу. Українці хотіли мати свою землю, свої традиції, і мені здається, це нормально поважати суверенний вибір України. Нарешті у нас є незалежність, і ви бачите так складно ми виборюємо її і боремося за ці цінності. Two Americans answered your call, as, as many did, to come here and fight for Ukraine's democracy. They were captured. The Kremlin won't rule out that they could face the death penalty. Are you, can you do anything to help their case? First of all, I want to thank Тим героїчним військовим різних держав світу, які добровольцями а, приїхали захищати нашу незалежність. Так я і сказав, що всі розуміють, війна в Україні сьогодні тут, на цій землі, але завтра вона може бути в Європі. Але післязавтра вона може бути у Сполучених Штатах. І тому абсолютно справедливо говорити, що війна в Україні це вже війна в Європі і Сполучених Штатах. Просто територіально це проходить саме тут, і тому я Дячим всім цим героям, що стосується так, ця війна, і на жаль, ви знаєте, що є тисячі полонених українців на сьогодні. Так воно і є. І є і е, е, хлопці з Великої Британії, і є відважні хлопці Сполучених Штатів, які на жаль потрапили у полон. Ми відносимось до них так само, як до українців. Що може зробити президент? Зараз на рівні розвідку ми ведемо перемовини з іншою стороною, там які тримають наших полонених. Ми говоримо про українців так само, як і про хлопців Сполучених Штатів Америки або хлопців з Британії. Наша задача визволити всіх наших воїнів. А зерені to, to, to help these Americans, to get them out? Тобто я ще раз хочу підкреслити, що саме зараз на рівні нашої розвідки, головного управління розвідки, керуючий, сам голова управління розвідки займається саме цим. Є центр, центр спеціальний, який побудований, там працюють фахівці, які займаються тільки цим питанням, і там говориться про повернення полонених. Ще раз підкреслю, на жаль, і полонених з інших держав, і українців всіх. Питання в тому, що не випускаючи британців або не випускаючи хлопців Сполучених Штатів, ви прекрасно це розумієте. Росія просто показує, щоб з нею спілкувались. Спілкувались саме ті держави, які через цю агресію, агресію Російської Федерації вони до них абсолютно справедливо ізолюють військово-політичне керівництво. I know you speak English. Is there something you would like to say directly to the families of those two Americans? Yeah, with pleasure. Yes, I'm, I'm not sure that I that I, that um, I will I'll find uh, very, uh, very you know important words, but so but, but they will be you, you have to be sure that they will be from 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 me from my from from my heart and from i think from hearts of all the ukrainians that your guys what what can i say they're they heroes and for me they're the same like ukrainians because they give and they gave the, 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 the main things they had their lives their lives, but I'm sure that we'll fight for them and we'll get them back. And of course, they will come back to to your families, to, to their children or to their, I mean, their relatives, parents. And uh, for me, it's a great honor that there are in the world some soldiers, some some people, just people which are not afraid, and not have been not afraid, and they came to uh, support us, our sovereignty and our independence and of course i want also uh, to thank for all the american families i know in all the small cities small villages there I, I think so that they are also brave like like our people in these small villages which after attack uh, after attack from russian side they just came from there out from their uh, houses and they blocked all all the roads our ukrainians and and did everything and and i and i know that in these small villages in usa i i know i saw a lot of video where people just you know uh, on their windows like yeah, they hang hung, something yeah they hang their flags our yellow blue flags so thank you for the support there are reports rumors they're not confirmed that vladimir putin is sick the kremlin denies it Я чесно кажучи, не знаю, що відбувається з Володимиром Путіним. Я вважаю, що а, у них є дійсно велика хвороба в цілому, але вона, мені здається, а, вона складніша, ніж та хвороба, про яку говорите ви. Це хвороба. Щодо те поваги нашого народу, хвороба щодо захоплення, хвороба до а, таких катувань, які вони зробили на нашій землі. Мені здається, що це, це складний момент, і це є хвороба. І на жаль, це питання не тільки однієї людини. Я розумію, що багато на жаль, багато людей в оточенні президента Російської Федерації, вони саме. Хворю через це завищені амбіції, зайві амбіції, нерозуміння і неповажа, неповага до міжнародного права, неповага просто до життя людей. Для мене життя людей безцінне це найголовніше, що у нас є, це наш скарб. Для них це нічого це просто матеріал. Мені здається, ця хвороба вона небезпечна для нашої держави. А все інше для мене це балачки не дуже цікаво. You want Russia to be declared a state sponsor of terrorism. Do you think it would matter? The sanctions don't seem to be slowing down Russia's offense. Why would this change це дуже важливо? Я хочу подякувати і, і Сенат, і Сполучені Штати. Ні, президента, що підтримують і підтримали цю резолюцію щодо визнання Росії спонсором державою спонсором тероризму і санкційна політика, про яку ви сказали, все це працює. Все це ізоляція, економічна ізоляція, це ізоляція цивілізації від Російської Федерації, але вона зроблена саме їм. І це працює, просто це не дуже швидкий процес. На жаль, коли накладається ембарго на нафтові продукти, питання чи наклали всі Це ембарго запровадили. Да? Тому що коли не 100% впроваджуються санкції, ви результат не отримуєте 100%, 100 і одразу дуже хочеться, щоб всі санкції однозначно, щоб вони підтримувалися всіма державами, і тоді буде удар. Одразу удар, але через такі процеси, через те, що діалог бачите, у демократії є плюси і мінуси. Я вважаю, що плюсів набагато більше, але тим не менше в таких речах мені здається, коли ти захищаєш демократію, в таких речах не треба шукати дуже довгих пояснювань і розмов. Треба запроваджувати жорсткі санкції, тому що проти тебе виступає держава-терорист, і тому зупинити її можна тільки міцністю міцність в'єднання, тому санкції спрацюють. You are now recognized around the world, but people don't know as much about how you think. Your wife told this story in a relatively rare interview in The Economist. She said that on the first night of the war, it was the middle of the night, she woke up to the sound of what she thought were fireworks, and she opens her eyes in bed and sees you already fully dressed in the other room, and you say to her, It's started. Я думав тільки про нас, про нашу державу, тільки про Україну. Я одразу не я одразу поїхав в офіс, був готовий. Зібраний, як сказати, правильно знайти таке слово? Не витрачав час на будь-які роздуми. Одразу ми Збирались, одразу збирався військовий комітет, а, і ми були готові до відсічі. Нема на що ще витрачати час. В такий момент найголовніше приймати рішення, а не думати, що буде завтра і післязавтра. Треба думати, що зараз. There's a now legendary story that the Americans in those very early moments offered you. safe passage out of the country presumably so you could set up a government in exile but that you said no i don't need a ride i need ammunition is it true did, did you do that and I and, think, and, yeah. and how, I, did it, how did it happen i think yes but it happened but i think it happened many times at that moment at um, that moment those days the first day of the war a lot of leaders called me by phone and tell, told me that we, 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 you have to go you have to ride you have to run uh, and a lot of them it was also from, from heart it was, was very directly very openly because they wanted just, just, just to help and they said we, we can give you all you want all you need airplanes or like, helicopters cars or something more and I said no, I, I don't really need any cars. we need weapon and we will we'll stay here and, uh, and, and also a lot of a lot of um, phone calls was about my family. It's, it, it's, if you if you decided to be in country that is your decision but what about your children wife maybe we can help you with, with, with this situation. That was It's okay. Thank you, thanks, leaders, for this propose, proposition. Well, clearly you decided to stay, and you're yes. still here. And many have said that your decision to stay and go out onto the streets during the bombardment, not very far from here, and say to Ukrainians, "Your president is here. Your government is here," was a turning point in this war. Do you, do you think that? Я думаю, що це допомогло. Я не впевнений, що це був переломний момент. І навіть якщо це був якийсь момент дуже важливий і переломний, це точно не мені про це говорити, і мені складно тут бути, мені здається, об'єктивним. Але точно я знаю, що це був дуже важливий момент для народу України, коли йде бомбардування, коли постріли, коли йде повномасштабне вторгнення, їм потрібен був. Їм потрібен був президент на місці, який нікуди не бігає, який готовий захищати і стояти поруч з народом, поруч з військовими і захищати свою державу. Це точно не знаю наскільки це допомогло знов-таки не мені судити, але це точно підтримало. Це точно скоординувало людей. Люди точно розуміли, що буде робити влада, і що влада готова. І точно не кине свій народ, тому що ми є народ, ми обранці, ми є частина нашого суспільства. І по-іншому ніяк не можна було зробити. Мені здається, це правильний вибір. Але навіть якщо б я не був президентом, я б все одно залишався на місці. All Western Intelligence Agencies, certainly all the officials I was speaking to said that. The Ukrainian government was going to fall, that the Ukrainian security services would fall in days, that Kyiv would be quickly captured, that Russian forces would just overwhelm the, the country and, and the capital. It didn't happen. Do you think that the West, perhaps also Vladimir Putin, underestimated Ukrainians, underestimated you? I think they І я думаю, що це з одного боку це напевно позитив. Тому що якщо б знали, що я залишусь, залишиться влада, люди будуть виходити на вулиці, захищаючи голяруч свої домівки. Я думаю, якщо б вони знали, вони би готувалися до цієї війни ще більш масштабніше. Тому я думаю, що ця недооцінка мене не ображає. Я думаю, навпаки. Це дало нам форум саме той час, який нам знадобився, щоб бити потім ворога і деокупувати нашу державу. Що стосується багатьох розвиток, то я думаю, що дуже складно, дуже складно маючи факти, ті, які мали розвідки, факти, дуже складно було оцінити нашу спроможність. Виживати, і, і це дуже складно оцінити, тому що ти не стоїш на моєму місці. Якщо це не торкається тебе особисто, що якщо не твою дитину вбивають, або не твій дім горить і не твій дім підпалюють, це дуже складно до кінця е, зрозуміти, тому що ми всі в таких ситуаціях до цього не були. І тому як ми себе поводимо в таких складних ситуаціях в шоці. Деякі люди були в шоці, деякі люди в шоці і боролися. Звичайні люди, не військові. Тому поки з тобою це не трапляється, складно сказати, як ти будеш реагувати. You shock. There is a iconic photograph of you in Bucha, and you look exhausted. After Ukrainian forces pushed the Russians out from the suburbs around Kyiv, your forces. Journalists, investigators uncovered widespread evidence of atrocities. What was it like for you to see your fellow countrymen executed on the streets, their hands bound behind their backs? Did it change you? Знаете, перше, що це для мене, я відповім, а потім скажу, чи це змінило мене. Іноді, коли дивишся кіно, гарне Гарнебуцьке якесь кіно Спасіння рядового Райана, наприклад. Ти в шоці від того, як це відбувається, якого рівня зйомки, якого рівня, якого рівня графіка, ти розумієш, що ну, це просто це неможливо. Все ж таки, потім ти виходиш з кінотеатру і говориш, так, так буває в кіно. Тобто ти не до кінця віриш. Те, що ми бачили в Бучі, це страшне відчуття і розуміння, що це виглядає як в кіно, жорсткому кіно про війну, про наслідки війни, але ти в цей момент розумієш, що це не муві, це не книга, це ні байопік, це нічого. Немає спільного. Це реальність. І реальність страшніша, ніж те кіно, про яке я вам сказав. Там немає стільки крові, як у Тарантіно, або немає стільки пострілів, як у Спілберга. Там просто була тиша, все зруйновано. мертві люди, мертва техніка, відчуття смерті. І ти розумієш, що реальність страшніша за будь-яке кіно. І що мене змінило або здивувало, я, я просто не, не вірив раніше, що люди спроможні на таке. Люди спроможні на такі а, катування. Коли в колодязях з в'язними руками знаходили людей, зґвалтованих і розстріляних. Тобто робили з ними все. Я просто не знав, що так можуть люди робити, з якими ще 30 років до цього в країні під назву Радянський Союз, всі ми були в одній країні. Я просто ніколи не міг уявити, що людство спроможне на це. І... We spoke to a 10 year old boy whose family was killed in front of him. We spoke to a 57 year old Ukrainian woman who was raped by a Russian soldier. And she says that she told him, I could be your mother. I'm old enough to be your mother, but that he wouldn't stop. You must have heard stories yeah. like these. How do you go on? How do you keep coming out? Doing your daily videos, telling Ukrainians we must keep going. Or does it inspire you to fight harder? Вони не можуть нас зламати, навіть якщо вони вирішать нас розбомбити всіх і всі наші міста, вони не зламають нашу націю, і ми це показали і вони вже для нас не рівня, тому що люди. Нормальні люди не можуть так поступати, як вони це робили. І ті приклади, які ви знаєте, і сотні прикладів, які знаю я, все те, що я а, а, прожив, я проживав з цими людьми. І саме тому і в Бучі, і все це було. І саме те, так та, та, я дивився на все це, тому що я, я проживав разом з цими людьми. Все те, що. Why do you think it's happening? There are many conflicts. I've covered many conflicts. There's often lots of death, but not always executions and rape. Do you think this is coming from the top? Do you think these are rogue soldiers drinking too much, bad leadership? Why do you think this is happening? That there are now thousands of allegations of Russian war crimes here, thousands of them. Thousands. Why? Very difficult question. I think that is that is not even a question. That is the something was you know something was broken yeah, with with mentality with them S something. <laughs> Як люди, яким не давали їсти, які, які жили в якихось диких лісах, які не бачили жінок, яких тримали десь в тюрмах, і ось випустили, дали їм зброю і сказали: робіть, що хочете. Тобто, весь цей звір, який був у них всередині, він вирвався. І тому чому це? Відповіді, відповіді багато. Перше, керівництво дуже, та, дуже а, вплинуло на це через мас-медіа, через те, що всі ці, ці люди вони не свободні, вони не обирають, що дивитись, що читати, чим займатись. Вони живуть в інформаційному цьому лісі, в глухому, темному. Інформаційному лісі вони живуть серед них і навіть не розуміють, як розвивається цивілізація. Їм це дають по телевізору, щоденно розказуючи, що вони сверхнація, те саме, що було у нацистів: що вони сверхнація, що вони особливі всі інші, другий, третій, п'ятий сорт як м'ясо, як м'ясо в м'ясної лавці різного сорту. Да це саме тут відбувається? І ця інформаційна політика вона завжди йде від керівництва. Завжди. Будь керівник не каже їм, їдіть гвалтуйте. Керівники зробили з них тих людей, які спроможні на такі страшні кроки. Ось що відбувається: це відбувається тільки тоді і тільки в тих суспільствах, де людям щось не дають, і вони перевертаються в звіра. І тому. У них забрали свободу, право вибору, демократію, у них ніяких цих цінностей немає. Вони не розуміють, що таке ціна людського життя. Бо не вони вирішують, що їм робити, як їм робити, куди їхати, як працювати, як відпочивати, що дивитись по телевізору, що дивитись в інтернеті. Не вони вирішують. За них вирішує ця, ця система. President Putin and Russian state media, Russian officials on down the line say that they're fighting against Nazis, that you are a Nazi, that the Ukrainian forces are, are Nazis. Do, do you think they're trying to dehumanize Ukrainians? And, and that's maybe responsible for the brutality? Because you see, you're still struggling to figure out why. They're saying that you are less than human. You're Nazis. You're, you're vermin, and therefore you deserve to get raped and killed and brutalized? Because that's what's happened in many other yes. countries where there have been war crimes, and I'm wondering if you think the same here. Ah. You know, <coughs> I remember, in my second or third year at university, I had criminal studies. And we studied different cases in practice, different, different criminal crimes, and there was... Дуже просте розуміння. Як зрозуміти, що там людина займається наркотиками, тощо і, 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 і перша реакція, коли ти говориш з такою людиною, він завжди буде казати ні? Він наркоман завжди каже, що він не наркоман. Алкоголік завжди каже, що він не алкоголік. Він не жартує, він дуже серйозно це відповідає дуже напружно і дуже детально. Так, якби він відповідати на це питання перед слідчим і дуже детально. І він на це питання відповідав дуже багато разів. У нього є заучена відповідь. Те саме із ними відбувається. Хто завжди підіймає питання нацизму в Україні? Підіймала Росія, у якій дуже радикальні погляди на права людей. У них прояв нацизму в тому катуванні і в тому рівні е злочинності, які вони тут залишили після, після, е після себе. Ось, ось і все. Вони. Демонізують Україну, розказуючи, що у нас є якийсь нацизм, який нацизм. Вони знають, що моя сім'я, у мене є єврейська кров. Вони прекрасно знають, що мої, моя сім'я була закатована фашистами у Другій світової, у період Другої світової війни, і, і це відомі фактори. І у нас найнижчий, найнижчий показник. Антисемітизму в державі в порівнянні з більшістю країн світу. Це дуже цікава аналітика. Вона робля не зроблена не нашими, навіть спеціалістами. Тому я думаю, що вони самі виправдовували свої ось такі злочини, таким чином виправдовували you went from being an actor and a comedian now to making Life and death decisions about the future of your country. Your country's future is on the line. If you lose this war, there's a possibility, you've said this many times, that Ukraine doesn't exist anymore. What have you learned about leadership facing this enormous challenge? Яка нас не була професія, перш за все, я перш за все Я перш за все чоловік, який береже свою сім'ю, дружину, дітей і свій дім. Мені здається, ці цінності не залежать, ці головні речі нашого життя, вони не залежать від того, якою ти професією був, якою професією, ким ти став, і неважливо, ким ти будеш далі. Головне, щоб весь цей період життя ти завжди залишався. Нормальним, відкритим, сильним і дуже патріотичним. Мені здається, це цінності, які не повинні змінюватись а, в, в людині. А вони всі йдуть від, від батьків, від гарних вчителів, які були на твоєму шляху, коли ти дорослішав від школи, університету і від оточення, від твоїх друзів. Всі ці речі. Ну і також ще дуже важливо бути, бути недурним. Не знаю, як англійською сказати це слово. Наступ. What's your process? Аналізую. Завжди намагаюся аналізувати е, декілька думок, але на це даю завжди конкретний час. Е, тобто, я, у мене немає часу на філософію, і так само є речі, які ти дуже швидко приймати не повинен, повинен проаналізувати. Маючи пару думок, іноді це. Професійні а, люди, які є в нашій команді, є урядовці, є спектр а, різних громадських а, науковців, діячів, які поза владою. Мені здається, іноді треба виходити, а, скажімо так, головою за рамки нашого офісу і бачити, що там на вулиці. Думка на вулиці також дуже важлива. You have had to pull out forces from first Mariupol in the south and now a key city in the east. Are you in a stalemate? Are you is, are Ukrainian forces in a stalemate there? It seems like there's small advances from each side uh, every day and huge numbers of casualties. can, can you continue in this? Треба зрозуміти, що не тільки ми втрачаємо, і Росія втрачає. Там, де ми втрачаємо одну людину, в цей момент Росія втрачає 5 людей. А там, де ми втрачаємо танк один, вони втрачають 5 танків. Ось так ми боремось. Але треба бути справедливим і сказати, що нам дійсно складно. Нам складно. Бо знов таки інші, інші цифри, тому що на один наш танк у них є 10 своїх танків. На одного нашого бійця їх 10 військових. І які б ми міцними не були, але їх в 10 разів більше. І це дуже складно. Ми... Нам складно, але ми стоїмо десь йдемо вперед, десь крокуємо назад. Самі сам на сам з Росією, я розумію, що нам буде складно. І, напевно, ми не витримуємо. І тому дуже важлива підтримка. Підтримка Європи і, перш за все, підтримка Сполучених Штатів. Сполучених Штатів абсолютно всіх, абсолютно всіх від суспільства до президента Байдена. І це дуже важливо, тому що всі повинні розуміти, що це не наша війна. Не просто війна України з Росією, це війна всього світу, цивілізованого з конкретно Російською Федерацією з їх військово-політичним керівництвом, з їх армією. І всі це повинні зрозуміти. Ми не зможемо одні. І слава Богу, що нам допомагають. США. Не тільки Росія в мор трупс андмор вепнз. It sounds like they are using them more on the battlefield. Our, our understanding is that for every artillery shell that Ukrainian troops fire, the Russians fire ten back on to them. It sounds like you're going to need a lot more weapons if yeah. you're going to change the balance of power here, the, yeah. the balance of this, this yeah. struggle. Yeah. Так Нам нікуди ми А вони воюють? Поки що за те, що їм сказали за якісь слова, за якісь фантазії про нацизм, за якусь денацифікацію. Не зрозуміло, за що вони вмирають. Ми знаємо, за що ми вмираємо. Ми конкретно розуміємо, що ми робимо, але ви праві їх в 10 разів більше. І нам треба, нам дійсно, Сполучені Штати дали багато всього, і я їм вдячен і вдячен президентові. Але. Нам треба набагато більше. Так і є. Війна точно закінчиться. Я впевнений, вона закінчиться перемогою України. Як би там не було, як би важко нам не було. Ми повинні витиснити окупантів з нашої землі. Скільки зможемо, ми будемо. Це робити для нас це наше життя, наш шлях. А чим ще може закінчитися війна? Тільки так. Are you worried that the West will lose interest in Ukraine, become exhausted from this war, focus on other things, and that you'll be increasingly isolated over time? Я дійсно приймаюся цим питанням. Я дійсно відчуваю іноді. Я чую деякі слова, деякі заклики, уповільнення в допомозі в якось. Я бачу це. Це пов'язано з усім світом. І ми не маємо права програти. Я говорю про світ. Я вважаю, що це спільна перемога. І перемога бути, буде Сполучених Штатів Америки і України, і Європейських держав. Я дуже вірю в таку перемогу. Якщо ми програємо, хто б там що не говорив, тоді програє демократія, а значить, програє Америки. Я так вважаю, програє європейські держави, які декларують ті цінності, про які так багато ми всі говоримо. Я знаю всім не просто. Я розумію, що це дуже далеко, далека відстань, що відбувається у нас, напевно, в деяких державах складно до кінця детально зрозуміти. Але треба. Це велике завдання безпосередньої журналістики. І Я вам вдячний за те, що ми сьогодні з вами говоримо. Безпосереднє завдання показати, як тут, що відбувається тут, і що ми боремось за те, що і у вас там, і війна не має ніякої дистанції відстані. Війна, вона сьогодні, війна, вона в Україні. Ukraine, it means war all the world. Sure. From the start of this war, you were Russia's target number one, and you will probably remain a marked man for a long time. And when you look at what happens to Russia's other critics and enemies, do you ever think about your legacy? No. <laughs> <laughs> well, Об'єднаний народ, і так воно й вийшло. У нас сьогодні вже не діляться люди на хто з заходу держави, хто з центру, хто з Донбасу. Ми всі об'єднані і нас об'єднала ця війна, так і є. Перше, я впевнений, що закінчиться війна, ми відбудуємо державу. Я не знаю, скільки на це потрібно буде часу, людей і грошей. Я маю на увазі фахівців. Але, тим не менше, це буде великий позитив. Ми побудуємо нову державу, державу мрію. І вчора ми отримали кандидатство щодо членства в Європейський Союз. Тобто, я вважаю, що ми будемо членами європейської спільноти. Мені здається, це непогане.